Вони – візитівка Дніпра та й всієї України. Вони – скарбниця українського фольклору. І вони вже 52-й рік бережуть наші традиції та несуть культуру в люди. У академічного фольклорно-хореографічного ансамблю «Славутич» – день народження. Свято відзначили пишно – з новими піснями, трюками і, звичайно, українським гопаком. На сцену разом зі «Славутичем» вийшла й берегиня української народної пісні – народна артистка України Ніна Матвієнко. Як воно виступати з легендою? Які враження у глядачів? Ексклюзивно поспілкувалася з Ніною Митрофанівною наша Ольга Величко. До виходу на сцену лічені хвилини. Танцівники проганяють останні па. Гамірно за лаштунками чепуряться артисти балету. Буде номер з сюрпризом таким. Ага, а який сюрприз? Розкажете? Ні, не розкажемо, збережемо таємницю. А от головний сюрприз концерту – це запрошена зірка Ніна Матвієнко. Така прекрасна артистка України буде з нами на одній сцені. Це просто неймовірно. Розігрують останні ноти музиканти. Оркестр 12 чоловік. Ну, а у нас із нових – це Коломлина, Кремінина, Весняночка одна буде із нових – це пісень. Родзинкою звучання стане скрипка. З Ніною Митрофанівною зільється голосами пані Олена. В дуеті «Жінка із зіркою» сьогодні виходить на сцену вдруге. Колись 19-річною дівчиною отримала благословіння легенди української народної пісні. По телефону розмовляли, домовлялись, який куплет, де що, і така була репетиція. Знаєте, була у мене вже така зустріч, коли я навчалася ще у училищі культури. Я разом з Ніною Матвієнко співала оцю пісню на сцені училища культури. Так що це якась прямо історична подія для мене, і це для мене дуже приємно. Затамували подих в очікуванні глядачі. Ніна Матвієнко там повинна бути, так? Тому хочемо послухати. Сьогодні захотіла прийти подивитись концерт. Славутич запалює танцями. Українську автентику відроджує хор. Підкорюють серця глядачів амплітудними трюками. На високому рівні, тримає, ну, як вам сказати, тримає рівень професійний. І я дуже рада, що мене пані Тетяна запросила. Я несподівано, знаєте, якось так раз і згодилась. Ніна Митрофанівна в захваті і від колективу, і від дніпровського глядача. Місто саме Дніпро мені подобається своєю красою і такою, як можна сказати, поважною публікою, щоб Славутич воскресав наші будні, а робив їх хоч трошки святом. В цей день Славутичу 52. Такий тяжкий час зараз, а людям хочеться щось для душі. І підтримали, і патріотичне, і українське. Ніна Митрофанівна – це особисто. Мені дуже приємно, що вона приїхала до нас в гості. Свій наступний день народження артисти, сподіваються, зустрінуть вже з перемогою в мирній Україні. Це наша культура, і ми завжди з задоволенням приходимо сюди. І дуже дякую. Україна найкраща. Слава Україні. Героям слава. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».